Як не боролися за воду мешканці села Сурсько-Клевцеве, а віз і нині там. Надія Олійник перевіряє свій кран. Вода не біжить. У 75 років вона не може ходити з повними відрами кожного дня, тому доводиться просити сусідів або ж сина, якщо той не на роботі. Оце мені привезли водичку. Ну, неділі на дві хватить, думаю. Уже стирку затівати не буду, хоч би їсти зварити і попити. Жителі села говорять, що відсутність води їх не дивує. Таке траплялося і раніше, але вперше так надовго затягнулося. Минулого року люди з трудом вибороли заміну 30-річних іржавих труб на пластикові. Думали, все, ми з водою наконець. В ітогі що вийшло? Немножко побила вода і пішли проблеми з насосами. Води не стало. От перегорів, горять насос. День проходить, два проходить, три, обращаємося. Нету, денег нету, нету денег. За водою мешканці ходять в інше село або у магазин, але терпіння уже вичерпується. Ну скільки ж можна терпіти? Люди, діточок маленьких, повне село, школьники, ми, пенсіонери, всі ні помитися, ні напитися, ні, нічого ж, в річці вода чорна, грязна, замусолена, кошмар. Що нам робити? Із проблемою звертаються до сільського голови, але обіцянок більше, ніж діла. То є насос, то вже оплачений насос. То друг забрали ці деньги, у нас не дають нам спонсор, який давав ці деньги, забрали ці деньги. І от це постійно. Сільський голова говорить, що не все залежить від нього. Вся біда заключається в тому, що йде просто бумажна волокіта в пересилки документів. Ми відправили документи свої, реквізити в місто Бердянськ на завод, з яким ми заключили договор на покупку насоса. Станіслав Коваленко виправдовується, що документи з Бердянська до села Новомиколаївка йшли 9 днів. Усього на пересилку паперів пішло 18 днів. Ми оформили документально, відправили ці документи в казначейство, зареєстрували. І в ближчі дні, я так думаю, що це буде, скоріше всього, понеділок-вівторок, слідуючі неділі, ці кошти будуть проплачені. Тобто, зі слів сільського голови, жителям села доведеться вгамувати спрагу обіцянками до наступного тижня. А там буде видно. Евеліна Михайленко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.